Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с вами усеми. И с Духом Твоим. Святую мшу спrawuję za померлых Викторию, Вячеслав, Валентина z семьи Калиновских, Тарасевич, Бойко, Верниковых, просячи для их радость життя вечного у володарстве небесным. В сегодняшнем Божьем Слове почуем, что Бог не перестает нас любить и выходит столько разов, пока не знойде у нашем сердцу оторвину добра, до любови до самого себе, до Пана Бога. Перебросим за наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую охмяну. Spowiadajcie Bogu Всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, слова, учинка и занепаем. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усих анёлов и святых, И вас, братья и сестры, помолиться за меня, для Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного.
співаєм Тябі. Дякуєм Тобі, Тіряні, хвали Твоей. Пане Боже, Владар небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria, Iesus Deo, Gloria, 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 Iesus Deo, Gloria, Gloria. Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki dajesz nas za wielki światu, zmiłuj się nad nami. Jaki dajesz nas za wielki światu, przyjmij моление nasze. Jaki zjadzisz praworządca, zmiłuj się nad nami. Bo Ty święty, Ty nasz Pan, Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalę Boga Ojca. Amen. Amen. Gloria, Iesus Deo. Gloria, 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 Iesus Deo. Gloria. Gloria. Молимся. Боже, Ты все наказы святого закона основал на любови до Тебе лишних. Дай нам силу завсёды виконывать Твою волю, как мы могли досягнуть ключ життя вечного. Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог празуселья и вечная. Amen. Читание книги пророка Исаии. Шукайте Павла, покуль не дозволяет знести себе. Ищите его, покуль не близко. Нехай безбожный покине шлях свой, а человек беззаконный свои намеры. Нехай вернется до Пана, и он змилуется над ним. До Бога нашего, и он щедрый на промышление. Подумки мои, это не ваши думки, и ваши шляхи не мои шляхи, каже Пан. Бо як небеса возвышаются над землею, так шляхи мои над шляхами вашими, и думки мои над думки вашими. Это Слово Божие. Дякуємо Пану. Близький Пан до всіх, Твоя тиша. Близький Пан до всіх, Твоя тиша. Кожний день благословляться не буду, и восхвалять имя Твое навеки. Великий Пан и Господи великой хвалы, не спостигай велич Его. Близкий Пан до всіх,
апостол Павла до Филиппина. Браты, звеличен буде Христос у теле моем, ти про життя, ти про смерть. Бо для меня життя – это Христос, и смерть – это выгода. А коли життя у теле – это для меня плен працы, то не ведаю, что выбрать. Вабить мне и то, и другое. Мое ожидание померти и быть Христом, бо это значно легче, але заставаться у теле больше потребно для вас. Только ведите життя, годное Евангелию Христовых. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Открий, Пане, наше серця, так визважай на слово Твоего Сына. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macieja. У той час Jezus рассказал своим учням эту приповесть. Владарство небесное подобное до господара дому, який вышел на свитании нанять работников в виноградник свой. Домовившийся с работниками по динару за день, он послал их в виноградник свой. Пасля он вышел каля третьей годины и убачил інших, які стояли на рынку без працы, сказал им: «Идите и вы у виноградник мой, и я справедливо заплачу вам». Яны пайшлі. Зноў выйшаў каля 6 і 9 гадзіны, зрабіў тое самае. Выйшаўшы каля 11 гадзіны, ён знайшоў іншых, якія стаялі без працы, і сказаў ім: «Чаму вы стаіце тут цэлы дзень без працы?» Яны сказалі яму: «Нас ніхто не наняў». Ён кажа ім: «Ідзіце і вы у виноградник». Калі ж настаў вечар, гаспадар винограднику сказаў свайму эканому: «Пакліч работникаў і заплаці, пачаўшы з апошніх да першых». І тыя, хто прыйшоў каля 11 гадзіны, атрымалі па дынары. Тыя, што прыйшлі першымі, думалі, што атрымаюць больш, але яны таксама атрымалі па дынары. Узяўшы, яны пачалі наракаць на гаспадара дому, кажучы: «Гэтыя апошнія працавалі 1 гадзіну, і ты зраўняў іх з намі, якія перанеслі цяжкі дзень і спякоту». У адказ ён сказаў аднаму з іх: «Дружа, я не крыўжу цябе. Хіба не аб дынары ты дамовіўся са мною? Вазьмі сваё і ідзі. Я ж хачу даць гэтым апошняму так, як і табе. Ці ж не дазволена мне рабіць за сваім тое, што хачу? Ці вока твоё зайздросціць, што я добры? Гэтак апошнія будуць першымі, а першыя апошнімі». Гэта слово Пана. Сегодняшняя приповесть, якую Иисус Христос нам представил, может нас трохи обурить. Некоторые из нас, таких человек, людей моцно верующих, которые от детинства каждый день, каждую неделю ходят до костела, молятся рано вечером, являются добрыми прикладными христианами. А Иисус Христос у сегодняшней Евангелии, коли так поглядеть, скажет, что все ровные, те, хто не вернеться 1 годину перед смертю. Сапраўды, можна было бы так подумать. Але сённяшняя Евангелія не говорить у першай чарзе про гэта. Про гэта яна говорить тым, хто
думає, як би тут обмануть Пана Бога, або обмануть самого себе, бо Бога не удастся обмануть. Але себе можно много что сказать, и в это поверить. Розпочнемо по порядку. Что отбылося у сьогоднішній Євангелії? Хто тут вельми важно? Вельми важна постать Господара. Чому, поглядите, хтось має велику фірму, вельми велику, знамениtu фірму, заробляють мільярди. І господар, чи директор цієї фірми, виходить на дорогу у сьогоднішній Євангелії. Як нанять звичайних робочих, не якісь там, хто буде високо керувати нижчими сферами праці, а якісь звичайних робочих. Господару вельми моцно залежить на зустрічі з кожним з робочих. Це сьогоднішнє Євангеліє однозначно. Чи він не міг кого послати? Міг. Як погляньте, під кінець, коли прийшов час розліку, то він міг економа. Мог послати економа, як він шукав робочих. Але господар йде сам. Цікава річ. А ще цікавша річ, що цей господар йде не один раз. Я полічив 5 разів у сьогоднішній приповісті. Господар йде до народу, як найсти, когось добратися. І першим пропонує, коли виходить, динар. Динар – это низшая, это самая низкая краевая выплата, какую можно было предоставить. За 1 динар можно было прожить 1 день. Хтось попрацевал, как прожить. И так каждый наступный день. Это не была великая. Это и люди, некоторые послухали, подумали, о динар, для которых это шмат. Сходились. Сегодня чуем, что первые пошли. Але пришел господар, другий раз вышел, для тех самых, которые там стоят. Выходит это, что и господар вышел, Бог вышел, говорит, я вам пропоную динар. Життя вечное. А человек почесал голову, не почекаем на лепшую оферту, хтось вийде, нам пользу пропонує. Ми пользу будемо мати якісь приємності. І ці люди стоять і чекають. Їм Бога, а Бог говорить, будьте християнин, будьте, отривається життя вічне. А хтось, життя вічне отриває, пане Боже, і заверш мене хвороби, і заверш мене проблеми якісь, тяжкості, даси мене супокой у серце, любов до кожного чоловіка, то я згожуся. А ведаем, что мы христиане, этого не маем сердца. Мы про это повинны молиться и просить. Эта часть людей, большая часть людей сказала, что я почекаю на другую. А господар витривала, выходит 3-й раз до этих самых людей. А говорит, придите, как вас никто не нанял, мою, некоторые подумали, что сам час. Они были такие, почули на сегодняшней Евангелии, до яких выходит 5-й раз. Что 3 годины господар выходит до человека. Что 3 годины. Что это означает? Что Бог до нас, в наше життя, а то Он приходит кожную хвилину. И Он приходит, как найти у нас любовь, как запросить нас для чего? До выбора. До выбора в нашем сердце свободы. Свободы у Бога. Свободы у Бога. Вчора вечером мы с ксенцом Александром сели и говорим, какое подобенство Пана Бога и человека. Бог створив чоловіка, я читаю, на свій образ, своє подобенство. Czyli маємо душу, czyli душа, відомо, завжди імкнеться до Бога. Це подобенство. Щось невідочне, небачне. Яке ще подобенство? Розум. Бог дав нам розум, Бог так само розумний. Яке ще може бути? Святость. Бог найсвятейший дав нам святость, влив нам эту святость у першій черзі подчас росту, але створаючи нас, эта святость уже нам була дана. Мы можем принять ее, а могли откинуть. И чем еще другая была подобенство? С этим мы все сгодились. А я сказал, подобенство наше еще у тем, что Бог нам дал вольную волю. И Бог сам в вольности выбирает, что хочет робить. Внимание Бога над Богом импульс. А в чем проявляется наша вольность? Я припомню себе ситуацию, яка відбулася, коли я був на першому або другому годі в семінарі. І моя сестра приїхала учитися в Польщу, так само в Краков. Певного разу, коли був такий день, у нас там 2 дні такі, що можна вийти з семінарія на 3-4 години на прогулку. Я вийшов на эту прогулку и пошел до своей сестры в академию, где она жила, запросила меня на каву, зустрелся с ее знакомой, она студировала специализацию. И говорит, что вы не маете свободы. Я говорю, почему не маете свободы? Ну, 5 часов разницы стоит. Ну, 5:30 маете молитву. Ну да.
Потім кавається святою душою. Так. Потім ще в 10 мається сніданок. Так. Затим учоба, затим ви приходите у 13 і знову молитви, у 13:10 обід, затим у 15 учоба, затим у 17:30 знову молитви, потім вечера, потім опять молитви, і вже 21 вам нельзя говорити ані слова. Говорю, ви обмежовані чисті, ви не маєте свободу. Ви маєте свободу. І нас спрашивали учитель. Бо ідучи в семінарі, я это все обмерковал в своей голове и сказал, что в этом будет проявляться моя вольность, моя свобода. В моем выборе, что я выбираю для Пана Бога, вырачься с этого, а я буду в этом чувствовать свободу. Бо я згажаюсь. А чи з вас хто-то пособрав був свободний? Думаю, що ні. Кожен чимсь обмежований. Так ладно, кожен чимсь. І хтось з цим обмежуванням згодився. І в этом проявляється наша свобода. І то з цим обмежуванням ми згодилися християни. Бо ми сьогодні приходимо у костюм, а не приходимо з чого? З якого сенсу? Ми приходимо сюди, самі себе примушаємо, то це не наша свобода. А коли ми приходимо сюди з любов'ю до Пана Бога, то в этом проявляється свобода. Коли Степан отою після практиків, які я відбив у дитдомі праз цілий год, у Публіковіцях недалеко Кракова, вернувся, тяжко вертатися в семінарі практиків, обратно у такие рамки, молитва и так далее, год обовязки. Вернулся и тяжко было. Первый год мне молитвы начали мучить. Думаю, молитва мне может. Но я начал больше молиться. На второй год, при на 4-м курсе, сказал себе, ты же сидишь тут в этой каплице. Чего тебе в этой молитве? Ты и так кого-нибудь. Останови себя так, что молитву ты выносишь наибольшую кайф. Я себя остановил. І справді ця молитва стала серцем моєго життя. Хто як підходить? Хто який підход має до життя? Поглядіть, який підход має Бог. Бог нікого в сьогоднішній Євангелії не перечеркиває. Чому? Бо Божая справедливість – це не людська справедливість. І про це ми прочитали в першому читанні, яке коментарі до сьогоднішньої Євангелії. Нехай до Бога нашого боєм щодри по моей думке, это не ваши думки, каже Бог. И ваши шляхи, это не мои шляхи, каже Пан Бог. Та чим з'являється Божа справедливість в відносинах до мене? Что выходил Господар и шукал в этих людей? Выходил, как вспомнить их наиглубейшие потребности, какие они. Потребность каждого человека – это святость. Только большая знать, которую святость закопала под разными справами, які ми маємо. Бо эта святость нам трошки перешкоджала в певному моменті. Теперь она не так глубоко закопана. Мы боимся не достать, как наше життя автоматично не поменялось. И как мы не отменились, то мы можем кому-то не сподобаться, чтобы люди такие моцно верующие. И Бог на сегодня захвачивая в первой черте, как мы поменяли свое життя, как мы были людьми. Святий Вінцентій Павла говорить, чим есть справедливость, что Божья справедливость не равняется людской справедливости. Называя, что в сегодняшней Евангелии это справедливость. Это не то, что Бог выходит, как нам что-то дать. Нет, Бог выходит не просто, как что-то дать, исполнить наши наиглубейшие потребности. А наиглубейшая потребность каждого человека – это житье вечное. Житье вечное. Мы с можем усвідомити, убити в голову, що не важиться вечного, але не обманюємо самі себе. Не обманюємо самі себе. Вельми добре ведемо, що чоловік, коли трошки стареє, то приходить до костюма, більше починає вірити в Пана Бога. Чому? Это подобно на сьогоднішній Євангелії. Один молодий мних молодой человек пришел до старшего мниха и спрашивал его, монах, накладно, и спрашивал, что мне робить? Как збавиться. От монах сел, говорить, треба навернуться до Пана Бога и подняться храмом-ты один день перед смертью. Обрадовался этот молодец, выбег одразу, а я за 5 хвилин вернулся. Бо обмерковал это, что сказал старый мних и говорит так, а скажи мне, коли ласка, а я хотел зрозуміти, а коли мой останній день будет? Я так само не видел. Поэтому я уже навернувся до Пана Бога. Так вот, как бы это ни было до сегодняшней Евангелии, что хватит нам навернуться
одну годину перед життем. А коли мы ведем, коли наше життя закончится? Как не было запозно, как не было запоздно. Это так само вельми великий звонок для вас усіх, як маєте так само людей хворих, которые лежат, может, которые не приходят, не католики, не приходят до костела, понимаете, сил. Но так само запросите их святора, которые не могли отримать эти сакрамент исповеди, покаяння, сакрамент коммунии, сакрамент намащення хворих. А затым, браты и сестры, нехай это сегодняшнее короткое меркование об тем, что Господар хочет и Бог хочет у нас завжди найти добро. В этой Евангелии показывает, что Бог есть добро. И Он человека исписывает, что завжди хочет вытянуть от нас народные способы. Приходить у кожної хвилини нашего життя, как нас до себе притянуть, как мы у них закахались. Просим, как наша любовь узрастала до Пана Бога и до кожного человека. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всякого и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не скорого, одиносудного Отцу, ради якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный как сам за нас, при Понском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и зашел на небо, сидит праворучается, и снова придя в море, судить живых и мертвых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, веки Зайца и Сына воплотить, его братом Зайцом и Сыном, належит поклонение и хвала, яки промовлял раз пророков, веру в один из святых католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов, и чекаю воскрешения момента и життя вечного в будущем свете. Do naszego niebiesnego Ojca wraz z posrednictwa Jego umiłowanego Syna uzniesią wspólne modlitwy i prośby. Молимся Святого Отца, как Его авторитет был мощной подтримкой для людей, которые шукают правды. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за керівників нашої країни, щоб вона керувалася принципами справедливості і добра. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які шукають правди, щоб вони знайшли її в Ісусі Христі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за християнські сім'ї, які погрожають розвод, щоб вони знайшли допомогу у Христі, який благословив сужество. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за войсковцев, как бы выполнившие свои обовязки перед Родимой, не забывались про свои религийные обовязки. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собранных, как наша вера все больше вызывалась и приносила тривалый и богатый плод. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших близких померных, особливо доручаем святой памяти Викторию, Вячеслава, Валентину, семьи Калиновских, Тарасевич, Бойко, Берниковых, просячи для них радость життя вечного у володарстве с усилий святых. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу Айчину, а так само за кожного з нас, как просячи об супокої в серці, любові до кожного чоловіка і об навертанні. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Почуй, Пане, наши молитвы и помощь нам выполнять Твою волю и штодневном житии от Христа Пана нашего. У новых сборников номер 151. Thank you.
i siostry, a w maju i waszu ofiaru przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę słów Twoich na prosławienie i chwałę imienia swojego, a tak samo Eucharystą i wszemu Kościołu Świętemu. Miłosierny, Boże, łaskawy, przywitali Twojego ludu i uczynników najświętniejszym sakramentem odkrywali łaski, jakich synom i dalierem pragniemy przez Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Ukoru sercy. Uznosimy dla Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Zaprawdy godna i sprawiedliwa, słuszna i sława wierna, jak my zawsiody i usiłki Tobie składali podzięki. Panie święty Ojcze, wszechmogący wieczny i Boża, wraz Chrysta Pana naszego. Bojąc litości dla grzesznych człowieczeństwa narodził się z Panny Maryi. Wraz swoją moką na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a wraz swoją zmarłych powstanie dał nam wieczne życie. Amu, z aniołami, archaniołami i ducimi świętymi, my nadeszczają Twoją chwałę. Razem z nimi usklikajuczy. Święty, święty, święty. Panu wszechmogący, wielki zabrał. Zaprawdę Boże Ty święty, krynica usiadakaj świętości. Tomu ujedności z usim Kościoła w pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u was kros i sposlał na apostołów Ducha Świętego, wraz Chrysta prosil Ciebie, usiemawutny Boże. A święcichy Ty dary rasują Ducha Twojego, kapiany stali się dla nas, ciała i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kali dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Wierzycie i bierzcie z tego się, bo kiedy już ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnie czynem po wieczerzy, wziął kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każdy. Wierzycie
i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapawietu, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechów. Geta czynicie na moją pamięć. Geta wielka jak tajemnica wiery. Omieszczaj świat Twojego, Panie Jezu, wyznają Twoją łaskę i czekają Twojego Chrysta, Panie. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, a chwieluję Tebie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję Ci, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Pokornie molim Ciebie, abyś nas, wymających ciała i krew Chrysta, Duch Święty zabrał u одно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всем świecie, udoskonale go w lubowi, razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i усім duchowieństwem. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які опоснули у надії на воскрешення. І про всіх, хто в Твоїй ласці обійшов з цього світу і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуй się nad усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Анной Марией, со святым Юзефом, ее обрадником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, анелами, святым Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословенным księdzem Bronиславом Маркевичем и усими святыми, які спратлику подавались Тебе, aby z imi i my chwalili i прославляли Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Раз Христос Христоwie Chryście, Tobie Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, u wsia Waszana i chwała, razu się jak i wieczny ja. Молимся на Отца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego złego, daj łaskawa upokoju dni naszych, dopomoży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю Wam, supokój mój dаю Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczny ja. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. Передайте ближнему знак супокою.
Ось бараnek Boży, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, я покликаний я на вечеру Ягоною. Пане, я не вартий, а ти прийшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Номер 39. Молимся. Boże nasz Ojcze, za
заўсёды падтрымлівай Тваёй дапамогай тых, каго ўзмацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таямніцам, у якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення праз Христа Пана нашага. Объявы душпастерские, 25-я неделя, звычайный литургичный календарь. 21 вересня у понеделок свято святого Матвея, апостола и евангелиста. 23 вересня у спомин святого Пио с Петрельчиной у Лесбитера. 26 вересня у субботу у спомин святых Космы и Дамьяна, мучеников. Кожний день у нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса у найсвятішому сакраменті у інтенції нашої родини. У неділю і у суботу від 14 до 19 годин. Інші дні від 14 до 21. У наступну неділю 27 вересня о 12 годині у нашій парафії відбудеться перша святая комунія. От 20 по 28 вересня після кожної святої імші вечерней у нашій каплиці відправляється новенна перед урочистостю святого Архангела Михайла. У наступну неділю, 27 вересня, у парафії святого Михайла Архангела у Гатаї о 15 годині, там, де ми працюємо так само з ксенцом Олександром, відбудеться святая імша відпустовая, на яку сердечно запрошаем, якую узначалит ксёндз Дмитрий Бухальский. Припоминаю, что у нашей парафии распочалась катехеза для детей и молоді. Докладный расклад и новый находится на дошці объяву, коли ласка запознаться с ним. Припоминаю, что батьки колись сложили это обещание, что своих детей будут выховывать згодно с заповедями Божьими, как любила Бога и ближнего. И відомо, що Бога, як любила, треба віддати у костюм. Будова у нас триває, може вона не бачна, може не будуємо санктуарі, але є інші справи, які виконуємо. Були зроблено рахунок на щот, на докладно на обогрев этого дому целого катехатичного, труби, батареї, термостати і різні причиндали, які потрібні, які ми вже закупили коштом 13 510 рублів. Так само зроблений кошт, як приложити від котельної до дому душ пастерського, катехатичного, тепло, воду гарячу, а так само обогрев. Цей кошт, тут буде 4 лінії йти, одна лінія 77 метрів докладно так по проекту. Кошт около 20 тысяч рублей, докладно так 19 700 с чем-то. Самые трубы, не лічачи, відомо, кошту виконання цієї праці. Так, дякую за хвірування на будову святині, за супольну індивідуальну молитву, за смілу праву літургічну, за прибирання каплиці, так само тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на гэтым тижні святкує день народження, іменини, юбілеї, хто чекає на родин дітей, за Ростислава і його батьків і хрестних з нагоду хресту. Помолимося за добродію розглядавців нашої парафії, а так само об нових добродіях будівництва санктуаря Божої милосердності і за нас, наручаючи кожного по особку, овеці Матці Божої Ружальцової Твою. Святая Богородица, у наших потребах не погашай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, утешайница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдай. Примите Божие благословение, изнесите его до дому, а так само після Святої Мши відбудеться новенна перед урочистостю святого Архангела Михайла і Ангела. Пан з вами і з духом твоїм. Нехай вас благословляє Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий.
Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа, покорно просимо, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божою, сильну пекла Шатана і інших злих духов, які нас богодушнують по світі. Амінь. Святая Мостия, Крыница Божьей любови, Ты нашим душам воздаешь. Святая Мостия, Крыница Божьей любови, Ты нашим душам воздаешь. Святая Мостия, Крыница Божьей любови, Ты нашим душам воздаешь. Ciebie Chryste, blask Ojca, mocy serca u życia światu, прославляем брат Анёлов, śpiewaючи усёй душою. Как почув ти наші слови, що з мелодией пливуть. Ушановуємо Архангелов, Твоего дому ясных духов, на початку воеводу, отважного Анёла неба, бо Михал своєю силой перемог самого дьявола. Хай опека его зробить, володар, как милосердный, отдарил от нас Шатана, добрыня Твоя очистить, нас на души и на теле, уведи у брамы раю. Тобі хвала, Божа Ойча, Тобі хвала, Сину Божий, Тобі хвала, Судяшитель, Тобі Божа у Святой Тройці, які єсть понад часами, гімн співаєм прославлення. Амен. Можно сесть. Czytanie z Apokalipsy Świętego Jana. Uśniewała się bitwa na niebie. Michał i jego anioły zmachali się z cmokiem. Wojował cmok i jego anioły, ale nie перемог. I nie znajszło się już miejsca dla nich na niebie. Tam skinuty był wielki cmok, zmiej starodawni, nazwany diabłem i satanою. Той, jaki zwodzić увесь świat, był skinuty na ziemię i razem z nim byli skinuty jego anioły. Wtedy rozlawał się cmok na żańczynu i rozpoczął bitwę z ostatnimi jej naszczadkami, jakie zachowują zapowiedzi Boże i mają wiecznie Jezusa, i stał na bierezie mora. Najsławniejszy kniaz chorał anielskich. Imię Michał po hebrajsku Michael, ktoż kali Bóg, ma wielkie znaczenie, jego znaczenie anioł, jaki podczas buntu одного z duchów niebiesnych Lucyfera stał na obronę Boga. Swoim wojennym zaklikiem, ktoż kali nie Bóg, postawił konkretny suprać bunt i skinął jego z nieba. Принимаючи такую позицию, показывая ее, як той, кто счастливый с Богом, полный захопления своими створениями и Паном, готовый стать в обороне имя и хвалы Бога. Святое Писание надает ему два великие важные титулы – князю и архангеле. Книга Давида, называя его одним из первых князей и великих князей, а назва архангел обозначає аньола високого рангу, а так само головного аньола.
У Святом Писанні гэты тытул атрымаў выключна святы Міхал Арханёл, але традыцыя хрысціянская ад другога стагоддзя нагадвае гэтую назву таксама двум іншым анёлам Гаврыелю і Рафалу. У 4 стагоддзі на падставе паслання святога Паўла ёсць перакананне аб тым, што існуе 9 хораў анельскіх. Іх узначальвае святы Арханёл Міхал. Першыя 3 хоры акаляюць Божы трон і нястомна адгорваюць Бога. Наступныя 3 хоры выконваюць розныя функцыі, такія як дар аздараўлення і выгнання злых духаў. Астатнія 3 хоры займаюцца службаю чалавеку, між іншымі выконваюць ролю анёлаў-апякуноў або ахоўнікаў краін, народаў, гарадоў, мястэчак і раёнаў. Асаблівасць святога Арханёла Міхала апіраецца на тым, што аб'ядноўвае ў сабе ўсе хоры анельскія, таму святы Ірынеуш назваў яго гетманам войскаў анельскіх. Арыгенс называе яго анёлам народаў хрысціянскіх. Нічога дзіўнага, што народаў хрысціянскіх усё больш аддаюцца пад яго вялікую апеку. Анёлы ад пачатку свайго існавання былі адараваныя здольнасцю пазнаць свайго стварыцеля і пана. З гэтага вынікае, што святы Міхал Арханёл ужывае гэты дар на максімум, таму дайшоў да захаплення прыгажосці і дасканаласці Бога. Аказалася, гэта вельмі важна у хвіліну выпрабавання, на якім Бог адправіў анёлаў. Гэтая сітуацыя захаплення показала, што святы Міхал Арханёл не затрымаў свайго позірку выключна на сабе, як гэта учыніў Люцыфер, што прывяло да яго загубы. Маем вучыцца ад князя хораў анельскіх добрага выкарыстання Божых дароў, між іншымі дару розума і багацця пачуццяў, якія дазваляюць нам захапляцца пазнаннем праўды веры. Праўда веры заўжды ідзе побач з часам, яна дадзеная нам праз Бога. Няхай і ў нас будзе ўсё больш і больш разумення таямніцаў Божых. Толькі тады мы зможам бараніць у сабе і сярод іншых чэсць і хвалу Божую. Быцце хрысціянінам заключаецца ў тым, каб быць дзіцём Божым у сувязі са Святой Тройцай. Благаслаўлёная Альжбета ад Святой Тройцы кармалітанка спрабуе наблізіць нам істоту гэтай сувязі, гаворачы: Тройца – гэта наш дом, бацькоўскі дом унутры нас, які мы ніколі не павінны пакінуць. Калі гэтыя словы благаслаўлёнай Альжбеты будуць таксама нашым удзелам, тады мы будзем не толькі стварэннем, якое захапляецца Богам на падабенства святога Арханёла Міхала, але і дзецьмі Божымі, шчаслівымі у Богу. Святый Арханёле Михале, князю хораў анельскіх, маліся за нас цяпер і ў хвіліну смерці нашай Анны. Бог паклікаў нас да быцця ў свеце і учыніў нас дзецьмі Божымі. Таму молімся за яго з удзячнасцю і праслаўленнем. Будзем адказваць: праслаўляем Цябе, Божа, жывы і праўдзівы. Праслаўляем Цябе, Божа, жывы і праўдзівы. За тое, што Ты ёсць добры і з'яўляешся крыніцай жыцця і паклікаў усіх да існавання. Праслаўляем Цябе, Божа, жывы і праўдзівы. За тое, што ўсе свае стварэнні напаўняеш сваімі дарамі і даеш шчасце яснасцю Тваёй хвалы. Праслаўляем Цябе, Божа, жывы і праўдзівы. За незлічоныя хоры анёлаў, якія служаць Табе днём і ноччу і углядваюцца ў Тваё аблічча. Праслаўляем Цябе, Божа, жывы і праўдзівы. За тое, што стварыў чалавека на свой вобраз і падабенства, каб ён служыў Табе адзінаму як стварыцелю, кіраваў усім створаным. Праслаўляем Цябе, Божа, жывы і праўдзівы. Молімся. Святый Арханёле Михале, князю хораў анельскіх,
які нестомно глядиш в обличчя Створителя Івана і становишся в обороні Його ім'я і хвали, випросив нам, а так само усім, за кого подчас гэтай навенни молимся, как Бог і для нас став найценнейшим скарбом и предметом наивысшей пошаты и милости. Аминь. Святый Боже, святый мощный, святый ясновидный, zmiłuj nad nami. Святый Боже, святый мощный, святый беснародный, zmiłuj nad nami. Святый Боже, святый мощный, святый, zmiłuj nad nami. От пожару, голоду, войны и заразы, храни нас, Боже, от греховной и несподеланной смерти. Стережи нас, Боже, мы грешные, Тебе, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Таямницу сакрамента устворяй щиро все, просить второе право, Боже, новый заповедь, что нам разумеет тумашить, свято веры принесе, Богу вечному Троице, прославление и хвала, и Яйцу и Сыну разом, Творцу вечного жития, Духу, что от них походит, дал суд вечного святла. Аминь. Молимся. Боже, Ты в наисвятейших сакраменте покинул нам уставить своей руки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать себе верните Твоего тела и крови, как мы завсюду отшували землю Твоего откупления, яки живешь и благодарен с Богом Отцом едности Духа Святого, Бог правду всем, яки грешные. Аминь.
Zastupnik święty nasz Michale, malitwy do Boga wznieci. Ratuj Kalił z dywódca chwali, mocaju Bożaj zło rozgrabi. Zastupnik święty nasz Michale, malitwy do Boga wznieci. Ratuj Kalił z dywódca chwali, mocaju Bożaj zło rozgrabi. Zastupnik święty nasz Michale, malitwy do Boga wznieci. Ratuj Kalił z dywódca chwali, mocaju Bożaj zło rozgrabi. Niechaj będzie pochwalony Najświętейший sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrysta. Niechaj będzie pochwalony Najświętейший sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrysta. Niechaj będzie pochwalony Najświętейший sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrysta.